Ну, дивіться, я вже довго і часто думаю, що відбувається насправді, тому що є членом команди, є частиною суспільства і розумію, що так відбуватись не може. Це щось неправильно, або засадничо, або ми зараз по ходу робимо такі помилки, які проявляються в такий спосіб. Що я насправді додумала? І з чим я можу поділитися із вами, і з суспільством? Ну, дивіться, мені видається, що свого часу, а саме коли ми вчора відзначали День Гідності та Свободи, суспільство на Майдані поставило певні рамки для громадських діячів, для політиків, безвідносно для тих, хто здійснює публічну політику. І ті певні рамки в силу обставин, я зараз говорю про анексію Криму, я зараз говорю про війну на Донбасі, були дещо прихованими. Люди не зважали там на Семенченко, на його біографію, люди не зважали на біографію інших кандидатів, а потім депутатів, не обговорювали їхнього життя. А навіть як обговорювали, то фокус уваги все одно був на війні. І люди дивилися туди. Зараз ситуація змінилася. Війна триває 6-й рік. Анексія триває 6-й рік. Ми отримали нову владу. Влада, яка каже, що буде іншою. Влада, яка каже, що не буде повторювати помилок минулих років. Влада, яка каже, що дійсно буде змінюватись і готова змінюватись. І як ми бачимо, це справді відбувається. Хоче влада цього, не хоче. І народ, саме суспільство, журналісти, експерти, ті, хто навіть є опозицією, ті, хто вчора були владою і хочуть сьогодні нею стати, вони всі проти сьогодні знаходяться по різні сторони барикад. І якщо ти кажеш, що ти хочеш бути іншим, ти не маєш бути, в інший спосіб ми тобі доведемо, що ти щось приховав, ти чогось не досказав у своїй декларації, ми тебе знайдемо. Я не кажу, що це якась вендета, я кажу просто, що це ті рамки, які не пройде, це те вушко голки, які не пройде кожен. І це горнило варто зараз пережити. І кожен, хто приходив у фракцію «Слуга народу», мав собі дати питання, чи я готовий, коли в мене навіть погашена судимість, але судимість за зґвалтування, пройти те горнило, чи те чистилище, коли мене про це спитають. І якщо би Іванісов щиро подивився в дзеркало, коли він йшов, напевно, він не думав, що цей факт випливе. Напевно, він думав, що коли він прийде до рівненської мафії бурштинової і скаже, що я хочу тут щось змінити, я не буду говорити, чи в добру, чи в погану сторону, йому це пред'являть. Але так є. І це мають відчувати всі.